320 ідеш номер виїде 398 СН та Mitsubishi Lancer. Володільцем даного майна BMW, автомобіля BMW є Білава Вікторія Валеріївна, що підтверджується свідоцтвом про право, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, який наявно вилучено та наявно матеріали судового розслідування. Під час, після того, як стало відомо, що значений автомобіль зазнав ушкоджень, до слідчого було подано клопотання про залучення її в якості потерпілої, оскільки на майну її завдано матеріальну шкоду. Та постанову слідчого від 4.12.20 слідчим відмовлено з посиланням на те, що на сьогоднішній день не встановлено ще осіб, які могли бути винні у пошкодженні майна, тому що передчасно у визнанні потерпілим. Проте я не погоджуюсь категорично з даним, оскільки майно вже пошкоджено, досудове розслідування триває, все ж таки в кінці судового розслідування буде встановлено винну особу, та заявниця має право подати цивільний позов в рамках кримінального провадження. Тому вважаємо, що відмова у визнанні потерпілим значно суперечить з правами тими, які можуть використати Білава Вікторія Валеріївна, а саме заявити цивільний позов до винної особи в рамках кримінального провадження. Тому вважаю, що відмова була незаконна. Ну, прошу сказати.